Спочатку виділяли кошти на добудову садочка на Коновальця, потім зносили, будували новий, а тепер знову все може зупинитись. А все через те, що обласна та міська влада не можуть домовитись та вирішити, хто має дофінансувати 33,5 мільйони гривень, яких не вистачає для того, аби вже до кінця 2021 року повністю завершити будівництво. Загальна вартість проекту 148 мільйонів гривень. Станом на березень 2021 використано понад 40, залишкова вартість 100 мільйонів. Для того, аби знайти рішення та кошти, ініціативна група батьків організувала круглий стіл із депутатами та керівниками області і міста. З Державного фонду регіонального розвитку ми виділено 60 мільйонів гривень для того, щоб максимально завершити цей об'єкт в цьому році при наявному співфінансуванні. Ми гарантуємо, що будівельні роботи ми закінчимо і здамо цей об'єкт. Зараз підрядник іде з випередженням графіку. Навіть вони будують за свої кошти, орієнтовно десь на 20 мільйонів вони наперед виконали без оплати на даний час будівельно-монтажних робіт. Орієнтовно 21% виконання будівельно-монтажних робіт по об'єкту. Питання будівництва постало так гостро саме зараз, адже 14 квітня відбудеться засідання Державного фонду регіонального розвитку, який передбачив 60 мільйонів гривень на садочок у Рівному. Але якщо до того часу фонд не отримає гарантійний лист про співфінансування, кошти можуть перерозподілити на інші об'єкти області, а садочок і надалі залишиться довгобудом. Ціна питання – 33,5 мільйони гривень. З них 8 мільйонів готовий виділити народний депутат з державної субвенції на соціально-економічний розвиток територій. Готові виділити 8 мільйонів гривень для того, щоб добудувати цей садочок на Коновальця. Враховуючи цю резонансну історію по садочку на Коновальця, ми все ж таки прийняли рішення, що інші об'єкти можуть почекати, бо вони вже є і їх ми хотіли покращувати. А тут потрібно об'єкт закінчувати. Тож залишається 22,5 мільйони. Міський голова пояснив, що у бюджеті таких коштів немає, адже у Рівному будується ще один дороговартісний об'єкт – стадіон «Авангард». Окрім того, у лютому на сесії виділили 7 мільйонів гривень, як 10% співфінансування, що є умовою отримання коштів від ДФРР. Я виключно за те, щоб в нашому місті розвивались садочки і інші інфраструктурні міські об'єкти, в тому числі стадіон, котрий так само є довгобудом і тягне за собою величезне навантаження на плечі міського бюджету. Кошти міського бюджету надто обмежені, щоб потягнути ряд таких об'єктів. На 2021 рік у ДФРР передбачено на Рівненщину 160 мільйонів гривень, з них 60 – на садочок у Рівному. Однією з основних умов є співфінансування не менше 10%, може бути більше. Якщо взяти ті об'єкти, які ми закінчили в минулому році, а у нас їх було 13, і серед них більшість ДФРР, то там середнє співфінансування в десятках відсотків. Тобто 25%, 30%. Громади і набагато бідніші – Дубровиця, Сарни, всі інші громади, вони додають, тому що розуміють, що об'єкт потрібно здати. Громада міста Рівно за 3 місяці має надходження від ПДФО 293 мільйони, а вся область – 215. Тобто громада набагато багатша, ніж вся область. У 2021 році спливає строк завершення будівництва садочка, адже на ДФРР його подавали ще у 2018-му. І якщо цього року не збудувати дошкільний заклад, місто залишиться з довгобудом та буде вимушене добудовувати його самостійно. І з кожним роком проект ставатиме дорожчим. Депутати, присутні на засіданні, підтвердили добудову, хоча й вказали на певні недоліки у проєкті та запропонували, аби УКБ як обласне, так і міське спільно провели аудит з метою вдосконалення проєкту. Особисто я би поставив би там, хай фанати мене пробачать, свій голос віддав би точно за садочок. Надважливим зараз є зрозуміти, що ми дійсно профінансуємо кінцевий об'єкт. Давайте зробимо це до толку. Нам треба стати за стіл перемовин і підтримати. Я за те, щоб ми добудували садочок в цьому класі. Для того, аби не втратити 60 мільйонів, Віталій Коваль запропонував скликати позачергову сесію, щоб винести це питання на голосування і тоді надати гарантійний лист. Проте міський голова запевнив, що може надати гарантійний лист зі своїм підписом та запогодженням із головами усіх фракцій, і цього має бути достатньо. В той же час Олександр Третяк просив ОДА сприяти виділенню коштів із державного бюджету на будівництво авангарду. Ми можемо, не обов'язково скликаючи сесію міської ради, ще один гарантійний лист написати. Але, Віталій Станіславович, я повторююсь, мені потрібні так само гарантійні зобов'язання по стадіону. З нашої сторони і зберігається те слово, про яке ми говорили, що ми готові підтримати завдяки фінансуванню в майбутньому ДФРР, так як в цьому році немає стадіону, ми готові включати його на 22-й рік
разом з вами готуємо проект, подаємо і за рахунок окремих спортивних субвенцій, про які ми говорили. Ініціативна група батьків, які вже 5 років борються за те, аби садочок нарешті збудували, чекатимуть на рішення міської ради, а після і ДФРРу. Я думаю, що згідно сьогоднішнього результату зустрічі, що і місто налаштоване, що все-таки садочок треба, і область. І я думаю, що приймуть рішення, щоб цих 60 мільйонів не розподілилось десь по обласних об'єктах, все-таки, щоб його завершили в цьому році. Нагадаємо, дитячий садочок запроєктовано у вигляді дворів нових сот, розрахований на 11 груп, 210 дітей. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.